Мене звуть Женя, мені 11 років. Я приїхав з Запорізької області. І йшла війна, і потрібно було виїхати з окупованої території. Мені з самого початку подобалося буцати м'яч, забивати ворота і грати взагалі. Я хочу стати професійним футболістом. Більше подобається в захисті, тому що я можу спасти ворота, я можу трішечки вийти, можу там якось і забити гол. Сьогодні ми набивали, училися трішечки фінта і грали трішечки футбол. Сподобалось, що нас сьогодні було дуже багато, і ми всі змогли пограти.